Засідання Ради Росія-НАТО. Кремлю відмовили в задоволенні вимог, які стосуються нерозширення Альянсу. День українського політв'язня. Сьогодні 50 років від початку операції КДБ «Блок» проти української інтелігенції. Вибачення від прем'єра. Борис Джонсон зізнався, що влаштував урядову вечірку під час суворого карантину. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Стало відомо ім'я армійця, якого окупанти вбили напередодні в районі селища Новотошківське. Це старший солдат Віктор Кучеренко із 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Бійцю було 28 років. Про це повідомили в Баштанській райдержадміністрації, що на Миколаївщині. Це вже четверта бойова втрата в лавах Збройних сил України від початку січня. Сьогодні одне порушення режиму припинення вогню. Поблизу Причепилівки противник обстріляв наші позиції з ручних протитанкових гранатометів. Сьогодні 50 років від початку великого погрому операції КДБ «Блок» проти українських дисидентів. 12 січня 1972-го Москва почала масові репресії проти представників нашої інтелігенції. Упродовж кількох днів було заарештовано понад сотню людей. Серед них поета Василя Стуса, юриста Левка Лук'яненка та публіциста В'ячеслава Чорновола. Їх звинуватили в антирадянській пропаганді і відправили в багаторічні заслання в табори. Як це було, дізнавалася Тетяна Радченко. Тарас Чорновіл переглядає старі фотографії. 12 січня 72-го року я ще був зовсім малою дитиною. Ну що, я ходив в перший клас. І це якраз тільки закінчилися зимові канікули. Перший день в школі, я збираюся зранку до школи. Я дуже добре пригадую, дзвінок двері, стоїть один міліціонер дільничний і з півтора десятка людей у штатському. Обшуки тривали постійно, а цей у них удома. Був майже добу, згадує Тарас Чорновіл. Після арешту побачити батька можна було лише через півроку. Я дуже добре пригадую це побачення в міському управлінні КГБ по місту Львову, коли мене туди привели. І мама для того, щоб якось йому передати хоч якусь інформацію, ну, дозволили, що можна взяти свій там щоденник, зошити, показати, як я учуся. Під важку руку КДБ СРСР потрапило чимало знакових постатей. Вся київське 60-ництво викосили буквально, там починаючи від Василя Стуса, Івана Світличного, інших викосили повністю. В цей період часу, особливо взимку і навесні 1972 року, відбулося сотні обшуків у квартирах не тільки, власне, тих людей, які були причетні до виготовлення сам видаву, але і інтелігенції, яка симпатизувала колу дисидентів. Саме цей період часу було вилучено понад 1000 різноманітної літератури, яку КДБ визначила як антирадянська. Хто проти диктатури? Встаньте! Атмосфера тотального тиску на українську інтелігенцію кінця 60-х, початку 70-х років відтворено у стрічці Романа Бровка «Заборонений». У ній йдеться про талановитого поета Василя Стуса, який виступав проти утисків свободи слова й на захист української інтелігенції. Він із радянських буцегарень не повернувся. Така доля спіткала й десятки інших незгодних із антиукраїнською політикою Москви. Загалом у 1972 році в Україні заарештували близько 100 людей. Понад 80 із них засудили за антирадянську діяльність. По суті, дисиденти розвінчали міф про радянську систему, про країну рад, де так вольно дишить чоловік. Тому що, по суті, своєю діяльністю, своїми просвітницькими акціями, вони показали, що у Радянському Союзі, по суті, існує державний терор. Своєю діяльністю вони наближали, по суті, розвал Радянського Союзу. В'ячеславу Чорноволу вдалося пройти всі кола пекла таборів і вижити. На початку 90-х колишній радянський дисидент став одним із найвизначніших політиків незалежної України. Тетяна Радченко, Валентин Біліч, Дмитро Курченко. Новини телеканалу «Інтер». 130 громадян України переслідує Росія за політично-релігійними обвинуваченнями. Із них 121 людина у тюрмах. Про це сьогодні, в День українського політв'язня, повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. 15 українських громадян зараз за ґратами в тимчасово окупованому Криму. 106 на території РФ.
Більшість із них засуджено на тривалі терміни. Серед ув'язнених – багатодітні батьки, люди з тяжкими захворюваннями, громадські активісти і правозахисники, зазначила омбудсмен. У Брюсселі відбулася перша за кілька років Рада Росія-НАТО. Які вимоги висунула під час розмови Москва і як відповіли в Альянсі, стежила і розкаже Олена Абрамович. Це була непроста розмова. І з такими словами вийшов на прес-конференцію генсек НАТО з результатами перемов з Росією. РФ представляли заступник міністра закордонних справ Олександр Грушко та заступник глави Міноборони Олександр Фомін, який брав участь у переговорах в Женеві. Дискусії тривали довше запланованого – 4 години. Ян Столтенберг з'явився перед камерами на годину пізніше анонсованого часу. Дискусія була непростою, а саме тому ця зустріч така важлива. Ми мали серйозну та відверту розмову щодо ситуації в і довкола України. У цих питаннях між союзниками НАТО і Росією є значні розбіжності, і їх буде нелегко подолати. Зустріч скликали насамперед через накопичення російських військ на українських кордонах, а також через нещодавно висунуті Москвою вимоги до Альянсу не розширювати на схід, тобто письмово засвідчити, що Україна, Грузія, Молдова тощо ніколи не стануть членами цього військового блоку. Умова, яку і Брюссель, і Вашингтон одразу відкинули, але заявили готові пояснити свою позицію на переговорах. Суть діалогу полягає в тому, що будь-яка країна може висловити стурбованість. І водночас, щоб інші виразно окреслили свою позицію щодо цього, ми були дуже чіткими. Політика відкритих дверей НАТО і для нас, і для Альянсу не є чимось, що може бути предметом переговорів. Це засадничий принцип Північно-Атлантичної хартії, фундамент оборонного союзу, яким є Північно-Атлантичний Альянс. На цих перемовах союзники НАТО спробували вкотре донести Росії є вимоги про нерозширення, вони не виконують, так само не підуть на поступки і щодо присутності військ блоку на східному фланзі. На зустрічі представники Росії ще раз наполягли на тому, що НАТО має вивести війська зі східного флангу, і отримали на це відмову. Союзники дали зрозуміти, що вони не відмовляються від своїх можливостей захищати один одного, у тому числі з присутністю військ у східній частині Альянсу. У той же час і Росія, і НАТО висловили потребу відновити діалог і вивчити графік майбутніх зустрічей. Запропонували Москві, зокрема, і узгодити план зустрічей на тему розміщення ракетних комплексів у Європі. Та російська сторона, за словами генсека, чітко дала зрозуміти, що не готова до таких розмов. Хай там як, та ці перемови Єн Столтенберг назвав корисними і висловив сподівання, що вони не останні. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Конгрес Сполучених Штатів пропонує надати Україні статус НАТО+. Законопроєкт щодо цього вже внесла група впливових республіканців. А преса повідомляє про нові поставки озброєнь. Відповідне рішення ухвалила команда Байдена. Що конкретно це означатиме і які ще кроки пропонуватимуть, аби підтримати Україну? Дмитро Онопченко розпитав про це дипломатів. Певною асиметричною відповіддю на перемовини НАТО із Росією став законопроєкт, який внесли авторитетні і впливові республіканці. Серед них, наприклад, Майкл Роджерс, Майк Тернер, Еліс Стефаник. В документі 6 принципових пропозицій, але найважливіша, та, яку найбільше тепер обговорюватимуть, надати Україні статус, який конгресмени назвали в документі «НАТО+.» Отже, що це? Джерела в дипломатичних колах пояснюють, що цей статус конгресмени прописали в документі, який назвали «Про гарантії незалежності України через посилення її безпеки». Законопроект, ось він, текст обсягом 44 сторінки, покликаний забезпечити Україні військову та дипломатичну підтримку і збільшити летальну оборонну допомогу. Йдеться, зокрема, про протиповітряні та протикорабельні засоби. Щоб прискорити і полегшити продаж зброї, Україні якраз пропонують надати і статус, і переваги НАТО+. Такі вже має п'ятірка інших держав – Японія, Австралія, Південна Корея, Ізраїль і Нова Зеландія. Конгрес також пропонує збільшити фінансову допомогу Києву до 450 мільйонів доларів, 200 з яких спрямувати на захист моря і неба. Водночас американська преса сьогодні пише, Білий Дім і без вказівки з капіталістського пагорбу готується збільшити допомогу. Газета «Політико» з'ясувала із джерел в адміністрації Байдена, що Сполучені Штати вже погодили виділення Україні нового оборонного пакету.
Наприкінці грудня адміністрація Байдена без зайвого розголосу дозволила надати Україні додаткові 200 мільйонів доларів безпекової допомоги. У рамках цього пакету погоджено відправлення стрілецької зброї та боєприпасів, радіостанцій із захищеними каналами зв'язку. США надішлють радіолокаційні системи та деяке морське обладнання. Водночас у Держдепі й досі схвильовані, адже головною умовою будь-яких домовленостей із Росією вважають деескалацію на українському кордоні, а станом на зараз не бачать навіть найменших її ознак, сказала, відповідаючи на моє запитання, заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд. Ми поки що не побачили кроків на зменшення масштабів конфлікту з боку Росії, яких ми очікуємо. Переговори триватимуть, але вони не будуть успішними, якщо ми не зможемо зробити це в атмосфері деескалації. Над Україною не повинен висіти дамоклів меч. І хочу звернутися до українського народу і українського керівництва. У цей момент необхідна національна єдність. Ви завжди обстоювали ваш суверенітет, незалежність, ваші європейські прагнення. І зараз, у контексті того, що відбувається, надзвичайно важливо зберегти єдність. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чергова смертельна аварія в Харкові. На кільцевій дорозі зіткнулися два легковики. Троє людей загинуло, двоє дітей у реанімації. Усе, що відомо на цю годину про стан постраждалих та причини аварії, розповість Світлана Шакера. Аварія сталася на окружній дорозі у 8:30 ранку. Автомобіль «Кія», що їхав зверху, з боку Харкова, вискочив на зустрічну смугу і лоб у лоб врізався в таксі, в якому їхала жінка з двома малими дітьми. Після лобового зіткнення таксі відкинуло на відбійник. Очевидці розповідають, машини вдарилися, щойно «Кія» зробив різкий маневр. Скоріше всього, що водій не справився з управлінням і по касательній произошло столкновення. Він не різко вивернув руль, машину кинуло в ліву сторону. На встречную полосу. Произошло столкновение. А скорости большие? Ну, около 70-80 км, примерно так. То есть скорость относительно небольшая. Обидва водії загинули. Загинула і 29-річна пасажирка, яка сиділа на задньому сидінні з 3-річними близнюками, дівчинкою і хлопчиком. Було двоє діток, вони були шпиталізовані, надана їм допомога і шпиталізовані в лікарню швидкої допомоги з множинними травмами тіла і черепно-мозговою травмою. Да, дітки важкі. Діти зараз у реанімації у стабільному стані. У хлопчика тяжка травма голови, у дівчинки перелам обох стегон. У службі таксі, чий автомобіль потрапив у ДТП, кажуть, загиблий водій, 31-річний Олександр, їхав не за викликом, а у власних справах. Віз свою дружину Яну з дітьми. Движення осуществляв по окружній дорозі. Також, згідно даним GPS-трекера, скорость нашого автомобіля була 75 км в час. По предварительным данным, водитель Kia Optima совершал обгон, выехал на встречную полосу, вследствие чего произошло столкновение лобовое. Правоохоронці розслідують справу за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило загибель кількох людей. За попередніми даними, винуватець ДТП водій «Кія» лише за осінь мав 3 адміністративні протоколи за керування у стані алкогольного сп'яніння. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Як рятувати іншого або врятувати себе? У Кропивницькому працівники ДСНС влаштували майстер-клас на місцевому ставку. Показали містянам алгоритм дій, як допомогти людині, яка провалилася під лід, та як вибратися з води самому. Рятувальники наголошують, це має знати кожен, а особливо ті, хто зважується вийти на лід. Ставок у Кропивницькому раптово під кригу провалюється рибалка. Рятує. Як допомогти людині, яка потрапила в крижану воду? Тут ви бачите, що рятувальник переповзає, щоб збільшити площу. От. І за допомогою рятувальної дошки питається достати пострадавшого. От. І потім достають його на берег. Можна не тільки за допомогою дошки. Можна за допомогою драбини також і використовується палка, мотузка. Навіть звичайні, допустимо, такі умови, що як навіть звичайні санчата. Ні в коєму разі не ходить, бо ти там теж можеш оказатися. Як ви бачили, що рятувальник повзе близько до самої
де провалля, не поза, десь там 5-7 метрів, ну, зависимо, скільки кадрючок, хоча б 3 метри. І то вже він хватається. І потім точно так же його достаєте. На березі врятовану людину треба обов'язково перевдягти в сухе і зігріти. І, звісно, викликати швидку. А якщо ви самі пішли під лід, а поруч немає нікого, як вибратися з води? І теж там. І або повзе, або викачується. Не занурюватися під воду з головою. Ти можеш просто йти опять упасти. Намагатись на лід піднятися, використовуючи руки, потім лягти грудьми, перенести потім ноги і, зробивши 2-3 оберти, використовуючи максимальну площу тіла для того, щоб нагрузку розповсюдити по всьому льоду, пересуватися до берега, бажано пересуватися тією самою дорогою, якою ми зайшли туди. Та найголовніше – не панікувати. Якщо от злякався, пішов адреналін, запанікував – все. В принципі, знаєте, як ото кажуть, у людини саме головне – це закон самозахисту. Ні одна ж людина, да, коли падає кирпіч, не буде стояти, він ногу вбере. І тут саме головне – запанікувати. І ці правила повинні знати всі, хто виходить на лід, кажуть рятувальники. Особливо небезпечною є крига на початку зими і в кінці зими. Вона тоді є дуже крихка і не витримає маси навіть маленької дитини, не говорячи вже про дорослу людину. Безпечною для людини вважається крига синюватого або зеленуватого кольору, товщою не менше, ніж 7 сантиметрів. Якщо ми говоримо про групу людей, то товщина криги має складати не менше за 15 сантиметрів. Правила поведінки на льоду необхідно розказувати і дітям. Лише за останній місяць у регіоні загинуло 2 хлопчиків. Одну дівчинку вдалося врятувати. Говоріть зі своїми дітьми. Розказуйте їм, що виходити на кригу небезпечно. Цього робити не можна. Ось така одна маленька розмова може зберегти не одне життя. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Столична влада передала київським рятувальникам 7 автівок та нове спорядження. Зокрема, автомобілі для гасіння пожеж у густонаселених районах. Машини ці невеликих габаритів, але здатні перевозити понад 2 тонни води кожна. Техніку закупили в рамках програми з переоснащення ДСНС, яку місто ухвалило 2020 року. Відтоді столиця виділила майже 45 мільйонів гривень на підтримку рятувальної служби. Безпека і нормальне, спокійне життя для міста Києва і для нас, як для київської міської влади, є пріоритетом. Сьогодні я дуже радий, що ми передаємо ще 6 єдиниць техніки та командно-штабний автомобіль, який вкрай важливий і потрібний нашому місту. Зараз лунало багато цифр, хотів би ще одну додати, що за останні 5 років на виїздах наша служба ДСНС в прямому сенсі врятувала біля 2000 життів. Держава підтримує галузі, які зазнали найбільших збитків від пандемії ковіду або подорожчання газу. Це заявив заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. За його словами, підвищення цін на блакитне паливо для населення влада не допустила. Тепер настав час підтримати окремі галузі промисловості, залежні від газу. А сектори економіки, які найбільше постраждали від локдауну, можуть розраховувати на точкову допомогу через програму «Є-підтримка», наголосив заступник голови Офісу президента. Державне регулювання цін на окремі категорії продуктів запровадив сьогодні Кабмін. Про це йшлося на засіданні уряду. До кінця дії карантину роздрібні торговці не можуть встановлювати націнку вищу 10% на гречку, цукор, борошно, макарони вітчизняного виробництва, молоко, соняшникову олію, яйця, курятину та вершкове масло. Раніше Кабмін запровадив граничний рівень торгувальної надбавки на хліб і батон. Україну накриває нова хвиля пандемії. Кількість ковід-заражень зростає. Попередньої доби зафіксували понад 7 тисяч інфікувань. Майже 1900 хворих ушпиталили, 193 людини померли. Одужали 8 тисяч українців. Остання крапля. Британський прем'єр перебуває за крок від відставки. Усьому виною вечірка на Даунінг-стріт у розпал найжорсткішого локдауну в країні. Чи зізнався Борис Джонсон у порушенні ним же запроваджених правил? І чому ця історія може коштувати йому посади, розповість Світлана Чернецька.
Ви можете сидіти на сонечку в найближчому парку, можете навіть грати в спортивні ігри, але тільки зі співмешканцями. Ви мусите коритися правилам соціального дистанціювання, і аби їх підсилити, ми збільшимо штрафи за порушення. Це травень 2020-го. Борис Джонсон посилює карантинні обмеження через неконтрольований спалах коронавірусу. Та за 10 днів після цього звернення у офіційній резиденції прем'єра влаштували вечірку. Це був спекотний день, співробітників зібрали на пікнік і закликали приносити власний алкоголь. Запрошення розіслав особистий секретар глави уряду. Прем'єр мусить у всьому зізнатися, сказати, чи був він на вечірці і повинен виправдати свої дії перед народом. Бо країна не може рухатися далі, доки не матиме довіри до людини, яка ховається за подвійними стандартами. Обурливо, що вечірка відбулася саме тоді, коли люди не мали права відвідувати своїх родичів у лікарнях, не могли бути присутніми на похоронах. Але ось уже декілька днів Джонсон відмовляється відповісти на просте запитання, чи був він особисто на вечірці. Питання радше риторичне, бо одразу кілька джерел підтверджують присутність прем'єра та його дружини. Прем'єр-міністра звинувачують у зраді суспільної довіри, зневажливому ставленні до громадськості, у порушенні законів, встановлених його ж урядом. Прем'єр-міністр робить те, що хоче, і йому це постійно сходить із рук. Та не цього разу. Чи вчинить прем'єр нарешті достойно і подасть у відставку? Депутати таки притисли прем'єра до стінки. Йому довелося відповісти на звинувачення. Із вуст Джонсона прозвучали дуже рідкісні слова вибачень. Він таки зізнався в проведенні вечірки, але продовжує наполягати, що нічого страшного в цьому немає. Я вийшов у сад близько 6 вечора 20 травня 2020-го, щоб подякувати співробітникам і повернувся до свого офісу за 25 хвилин. Щиро вірю, що це була робоча зустріч, але ось тепер усвідомлюю. Тоді мав би відправити всіх по кабінетах. Мав розуміти, що хоча ця подія відповідала всім карантинним вимогам, знайдуться мільйони людей, які так не вважатимуть. Цей інцидент та кілька інших урядових вечірок зараз розслідує урядова комісія, а Скотланд-Ярд прискіпливо відстежує процес. Прем'єр обіцяє взяти на себе відповідальність, якщо порушення правил буде доведено. І хай там як Джонсон тримається за владне крісло, ця історія може коштувати йому посади. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Уперше від початку протестів до Алматы прибув президент Казахстану Касым-Жомарт Токаев. Узяв участь у засіданні оперативного штабу, а також зустрівся з родичами загиблих силовиків. У колишній столиці тривають зачистки. Протягом минулої доби там затримали майже 1700 осіб. Їх, зокрема, підозрюють у терактах і мародерстві. Загалом у місті ситуація спокійна, на вулицях почалися масові прибирання. Відзавтра країну залишатимуть миротворці ОДКБ, а вже за тиждень у Казахстані планують скасувати режим надзвичайного стану. Почнеться поетапний вивід об'єднаного миротворчого контингенту ОДКБ. Процес виводу контингента займет не более 10 дней. Считаю, что пришло время отдать должное народу Казахстана и помогать ему на системной и регулярной основе. Понад 4 мільярди доларів на допомогу Афганістану закликає виділити ООН. Із відповідною заявою до світової спільноти звернувся Мартін Гріфітс, заступник генерального секретаря з гуманітарних питань. За його словами, майже половина із 40 мільйонів населення країни потребує невідкладної допомоги. Зібрані кошти вкладуть у будівництво тимчасового житла, а також у боротьбу з хворобами та голодом. Влада США вже відгукнулася на заклик і пообіцяла виділити понад 300 мільйонів доларів. Аргентина потерпає від рекордної спеки. Там нині плюс 43 градуси, і це більше, ніж в Австралії. Місцеві жителі скаржаться на перебої з електропостачанням, через це не можуть увімкнути кондиціонери. Високі температури також знищують врожай, а рівень води у найбільшій річці Парана опустився до рекордного за 80 років рівня. Влада рекомендує аргентинцям не перебувати на осоні, носити легкий одяг і пити багато води. Це незвична за своїми характеристиками спекотна хвиля. Фіксуємо екстремальні температурні показники, їх ми проаналізуємо пізніше. Така погода може встановити історичні рекорди в Аргентині. У районі Буенос-Айреса плюс 43 за Цельсієм. І до кінця тижня прогнозуємо посилення спеки.
І на цьому у мене все. О 20:00 дивіться випуск подробиць. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.